З метою популяризації та пропаганди питань енергоефективності, енергозбереження та захисту навколишнього природного середовища в Коростені відбувся конкурс «Агітбригад з енергозбереження» серед навчальних закладів міста. В конкурсі взяли участь 8 учнівських колективів, які привітав міський голова Володимир Москаленко. Він відзначив, енергоефективність та енергозбереження вже кілька років є одним з пріоритетних напрямків діяльності міської влади. У нас абсолютно розуміння того, що за тими, хто зберігає енергію, теплову, електричну і всі інші, майбутнє. І ми віримо, що завдячуючи вам, в першу чергу, ми будемо займати передові місця в нашій державі, а вони для того треба, щоб був стимул. Не тому, що місце раді місце, там, що про нас поговорили там, на рівні Америки, Європи там, чи Японії, Китаю. А тому, що це нам треба спільно для того, щоб ми нормально і гарно жили. Тому я вірю в те, що ви будете піонерами цієї справи. Ви допоможете своїм батькам, дорослим зрозуміти філософію економії енергії. За 10 хвилин команди-учасниці мали висвітлити наступні питання. Перспективи альтернативної енергетики регіону, енергозбереження на практиці, квартира, будинок, місто, підвищення енергоефективності шкільних будівель, ощадливе використання енергії, енергоефективність побутової техніки. За бажанням учасники мали можливість використовувати відеоролики та мультимедійні презентації. Варто наголосити, що всі виступи були яскравими, цікавими та дотепними. Виступи команд оцінювала експертна рада, до складу якої увійшли представники міської влади, енергопостачальних та промислових підприємств міста. Головне завдання конкурсу – виховання в молоді навичок раціонального та відповідального споживання енергії, вплив на доросле населення міста в питаннях економії енергетичних ресурсів та своєчасної сплати за них. Адже навички енергозбереження допомагають заощадити гроші. Це стосується і шкільного, і міського, і сімейного бюджетів. Якщо ми будемо настільки заряджені на позитив, на те, щоб зберегти нашу планету Земля, то дійсно в нас в Україні все буде добре. І маючи таке підростаюче покоління, ми також в це віримо. Отже, третє місце посіла команда загальноосвітньої школи номер 1. Другими стали вихованці міської гімназії. А перемогу здобула команда школи номер 2. Всі учасники отримали солодкі подарунки та цінні призи. Підприємства-спонсори також підготували свої подарунки, які вручили командам, що сподобалися найбільше. Також під час заходу було оголошено результат конкурсу по розробці енергетичного логотипу міста Коростеня. У конкурсі взяли участь 26 осіб, які представили 37 варіантів. Переміг логотип Віталія Сторожука.